робити, якщо коштів на квартплату не вистачає, а отримувати субсидію немає шансів? Подавати до суду? А якщо квартира купувалася ще у 90-х роках через біржу? Знає відповідь на це питання наш наступний герой – інвалід першої групи Сергій Іванов. Близько 5 років тому Сергій Іванов розлучився із дружиною. Вона та її син тоді з'їхали із помешкання, але виписуватись не стали. Коли ж ціни на комунальні послуги підскочили угору, дві, так би мовити, зайві людини у квартирі стали для Сергія проблемою. Домовитись із колишньою дружиною не вдалося, тож звернувся до адвоката. Написав заявлення, якого поводу, і через 3 дні мені позвонив Євгеній Сергійович, і ми зустрічались, він составив іскове заявлення. И потом в течение сколько там, 3 или 4 заседания было, и все. Під час спілкування із адвокатом Сергій розповів, що вже намагався добити в суді. Наймав адвоката, проте той нічого так і не зробив. Виявилось, що навіть позов був складений неправильно. На той момент він об'яснив мені, що вже іск составлен. Я пішов з засідання. Оказалось, що іск, який був составлен до мене, платным адвокатом, да, он бы составил неправильно указанный номер законодательства. Нам пришлось этот иск переделывать, подавать в новой редакции. За 10 місяців роботи центру по допомогу сюди звернулося 635 осіб. І більшості людей вдалося допомогти в адміністративному порядку, тобто без призначення адвокатів. До суду ж було направлено понад 200 справ. На сьогоднішній день отримали доручення адвокати для надання безоплатної вторинної правової допомоги 225 громадянам. Фактично десь 90% від цієї кількості – це справи, які розглядаються в судовому порядку. В найближчому майбутньому Сергій планує ще раз звернутися по допомогу до центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Багатоповерхівка, в якій він мешкає, тріщить по швах. Руйнуються стіни та з'являються тріщини на міжквартирних майданчиках. У ЖЕКу розводять руками, говорять, роботи неможливі через брак коштів. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.